Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії вказаний законопроект підтримувати не буде. Я поясню чому. Це спроба влади керувати каналами, це спроба влади поставити їх під повний контроль, хоча він і так сьогодні тотальний. Коли мене намагаються переконати, що Нацрада керована владою і не може притягнути до відповідальності Інтер за антиукраїнську політику, не дуріть людям голову. Нацрада закриває очі на антиукраїнську редакційну політику Інтеру, яка керується з Москви з однієї причини. Тому що власники Інтера домовились з господарями Банкової. І в обмін на лояльність телеканалу і цього, і всіх інших каналів, Національна Рада не бачить сепаратизму і антиукраїнської діяльності у діяльності, зокрема, Інтера. Учора було дуже оприлюднено цікаве дослідження Vox Ukraine, який проаналізував тональність згадок про президента України на провідних 4 загальнонаціональних каналах за останні 2 роки. Шановні колеги, хто стоїть, сядьте, щоб не впали. Так от, за результатами дослідження, за останні 2 роки 4 провідні загальнонаціональні канали в 98% випадків про діяльність президента повідомляли або позитивно, або нейтрально. Лише 2% із 1000 згадок негативні. У нас все добре в країні, у нас розвивається економіка, у нас найкраща політика влади, у нас є у влади курс на збагачення українців, і тому канали тільки вихваляють владу. Чому вони вихваляють? Тому що повний тотальний контроль, у тому числі через Національну Раду з питань телебачення і радіомовлення. Тому ми цей законопроект підтримувати не будемо, і ми вимагаємо відправити у відставку контрольовану владою Нацраду. Дякую, шановний колега.